У Дніпрі у середній школі номер 14 встановили меморіальну дошку Герману Абашину. Випускник школи загинув під час бойових дій на сході України. Дату відкриття меморіалу вибрали не випадково. 5 березня – це день народження Германа, йому мало виповнитися 25. Герман Абашин народився у Дніпрі, у 7 років залишився повним сиротою, його ростили тітка і бабуся. Воювати пішов за власним бажанням, став бійцем 93-ї бригади, загинув під Іловайськом. За словами близьких, смертельним стало поранення у голову. Герман був в автомобілі ЗІЛ, який загорівся від вибуху. Солдата поховали на Краснопільському кладовищі у Дніпрі. Орденом за мужність 3-го ступеню нагородили посмертно. Он хотел быть военным именно, помогать бабушке, и он пошел сам. То есть его даже не хотели, там не пускали, но он нашел пути и пошел в армию. Парень был очень веселый, очень жизнерадостный, жил, творил, мечтал. Многие его там отговаривали, он там в отпуск пришел, да, перед Иловайском. Многие там товарищи говорили, что, ну, может, ты это самое как-то... Нет, нет, он сказал, у меня есть свой долг, я должен защищать свою родину.